Ольга Тарасівна. Вірш. Який вірш ви розкажете? Старость, за старость свою. І це ви теж сама написала? Ні, так. Почула, де вивчила, все в голову за ніч взяла собі, де й буркочу без кінця. Старость, ой, яка ж ти страшна старость, щоб ти провалилась, що на мене молодую, як з неба звалилась. Руки, ноги покрутила, гулі почіпляла, а коли ж ти те зробила, я й не помічала. Зуби мої з'їла, личко поорала, очі милі мої ясні в лобку запихала. Коси вирвала з корінням, чусь стирчать на лобі. Коротенькі та сивенькі, як стерня в городі. А я тебе не халюгу, гості не просила, а ти прийшла непрохана, як нечиста сила. А я, дурна, до сих пір все тобі мовчала, тепер плюну тобі в очі, буду жити значала. Зую тухлі на підборах, повішу сумку на плече, може старость не впізнає, та від мене утече. А на ноги натягну чорні панчохи, може гулі поховаю, не зовсім хоч трохи. Що найкраще, плаття вдіну, парик я пошию, бірим шарфом замотаю свою стару шию. В роті протез я поставлю, щоб блищали зуби, та й тепер. Щоб блищали зуби, а помадою помажу свої сині губи. Личко своє пошмарую, чимся розовенький, а брови підведу олівцем чорненьким. А на руки натягну білі пальчата, та піду я на вулицю, де хлопці, дівчата. Як ви скажете, хлопці, дівчата, можна так зробити, щоб старості свої чим-то досколити. Все можна, правда можна. Скільки ж вам років? 85. Кончилося, слава Богу. А скільки ще буду жити? Ну, а до вас прийшла старість чи ще ні? Я думаю, що ні, бо ще розум молодий. Звісно. Молодий. Ще я корови пасла, як... Що? За молоду, все в голові. Ну, нужата, куди подіну, чи що то стану. А де поклала, Господи, дай пам'ять. Ага, вертаюся. Є, слава Богу. Ну, щоб до ста, щоб приїдемо, ну, на 100 років до вас. Боже, дай Боже. Дай Боже, то вже кабана треба годувати, бо гостів багато буде.